приїхав тут, просто я тут часто буваю. Це любимі монастирі Києві, це Рвенів, ті ікона телефоном. Ну, ким який, вже ми всі туди їдемо, сюди приходимо. Ти чудовий монастирі, дуже владика король моля, ти дуже моля, дідько, я сам ближній столиця тут. А як пояснюють, чому не пускають? Ну, вони бо що не, нічого не кажуть, ну не пускають. Я їм пинув, то що ви чекаєте, не от я підкрітки потар до матір борона мене й цивила. О, я сам ці вітері, то що я тут те. Ну, лізає, ну там один сорошик і хлопчик, і тут став вже та там провіряю. Побитково, так мовити. Ну, я удивляюся, представте собі, приготувати додому, шукати у вас ракету. Там полоника, нічого не неш вас партійно. Ми я кажу, ну, бати полі, я б їм до кругу, бо мені до кругу, і в Ружі, і в Молдаві, і в Білорусі. Я ніде не бачив матір гори, чи вулим статителем, дещо на них костюм. Бівір чорно, куди виходить, будьте людиною. Хоч і на боку ні, хоч катує, хоч цього, ну людина треба бути. Так, і тут ідемо.